Після обідньої перерви громадяни знову повернулись до посадовців для того, щоб зареєструвати заяви в Київську міську державну адміністрацію. Якщо вони зараз не приймуть, громадяни налаштовані телефонувати на гарячу лінію Кабінету міністрів і Київської міської державної адміністрації, гарячу лінію 1551 зі скаргами, щоб на цих посадових осіб на такі сволочі сорвали тому, вибили. А сусідки, я слышала, у нас дуже спокійний, і ніхто вони вас слідили. Я час дня вийшла, 5 часов прийшла, у мене тільки дві всі речі вибрали на такому браті. Навіть упаковані останнє білье, два пакета, лежить при вас вверху. Ніхто не взяв. Хороші такі самі вещи, ніхто нічого не взяв. Вот так, їм це не треба. А золото забрали. Золото з золото. Міліція. А на що буде? Ви думаєте, що він міш? Він більше не буде. Він в районі, і в якому. Подольський район сейчас. Был Шевченко, сейчас Подольский. Боже, я ехала сюда. Мне главное брать сейчас. Куда? Я не там, я работаю. Я не там, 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 я он требует денег. Я врач, я ему ходила. Перекрутила бы. Сволочи надо. У меня люди, старика, которые работали, вещи, пожалуйста, они еще хорошо не работали. Мне уже слава богу, года. Что это вам будет? Слава Богу, 39-й, скажите, сколько? 39-го, войну порезали. Войну порезали. Вы скажите, сколько вам есть? Ну, 39-й, много семей, если только. Я бы 40-го, то будет что-то.